Півстоліття тому про них ще ніхто не знав, а нині уже мало хто пам'ятає. Таксофони у 2000 році були найпопулярнішими і найоптимальнішими засобами телефонного зв'язку. А спеціальні телефонні картки, які зручні у користуванні, швидко змінили звичні копійки та жетони. Однак із розвитком мобільної мережі недовгий був і їх вік. Сьогодні про цей короткий, але динамічний технологічний бум нагадують поодинокі недемонтовані таксофони і яскраві телефонні картки, які стали для багатьох предметом колекціонування. Серед поціновувачів є й тернополянка Ольга Парастюк. Її захоплення телефонокартією розпочалося ще у студентські роки із дзвінка другові. Я не можу сказати, що я там сильний фанат, які люди, які збирають і докопуються до історії кожної карточки чи перевіряють. Але, тим не менше, колекція є. І почала її збирати, мабуть, ще за інститутських років, курс другий або третій. От, тоді в обіході були постійно карточки, телефонів, з яких зараз, до речі, немає. От, перші карточки буквально, як то кажуть, ті, що сама користувалася. І просто вони зацікавили мене тим, що вони от щось незвичайне, малесеньке, компактне, щось цікаве. Збиралося одне, друге. Потім, мабуть, прийшла така думка, що можна собі колекціонувати для цікавості. І ще мені знайомі привезли декілька карточок з Німеччини. Перші мої за кордоном от є. То вони, можна сказати, вже остаточно приступили до думки, що я хочу мати таку колекцію собі. От. Надалі всі мої друзі знали, що я таким захоплююся, і хто мав які карточки в своєму користуванні, кому були непотрібні, всі мені давали, позичали. У основі півтисячної колекції – побутові картки, якими сама користувалася. Зберігала не вибірково, а усі, що потрапляли до рук. Відтак згодом, пригадує Ольга, переглядаючи назбиране, зацікавилася їх дизайном. Від різноманіття очі розбігалися, тому, каже, спробувала посортувати тематично. Найбільше рекламного взірця, а також про історичні дати – спорт, культура, природа. Пасха, Різдво, Миколая, державні якісь там свята, День Незалежності, таким чином. Є ще колекції, які, в яких відображені там відомі люди, наприклад, там серія з футболістами. Тобто, ну це Укртелеком випускав певні серії. Я пристосовуюся, я не можу сказати, що я конкретно ганяюся за якоюсь одною карточкою, яка мені дуже подобається. І реально їхньої вартості, яка є більш, як сказати, рідкісна, а яка є ну, типова, так, то я не можу дуже похвалитися такими знаннями, але тим не менше є такі, які не з нашої країни, мені вони більш дорогі, тому що їх важче було, скажімо, дістати. От. А є такі звичайні, але тим не менше. От. Є ще різні від мобільних операторів так само карточки і поповнення, і всі ну, по тематиці. Я собі їх підбираю, не то, що підбираю, їх сортую і, можна сказати, ними захоплююся іменно по тематиці, по тому зображенню, яку вони мають на собі. Окрім карток, які були колись в обігу в Україні, Ольга має іноземні аналоги. Вони особливо цінні для неї. За розміром українські і закордонні взірці одинакові, лише у Польщі з відривними кутиками, а у нас дуже багато із зображенням реклами. Натомість німецькі, американські, португальські, як правило, популяризують пам'ятки архітектури, видатних людей тощо. Останнім часом, як випускали ці картки, основна увага – це була реклама все-таки. Що не кажіть, воно вагомий рушійний фактор. Бо є в мене окремо так само поділені, які відноситься до реклами, чи якихось підприємств, чи якихось виробів, там, починаючи від алкоголю, тютюн, і аптечні вироби і так далі. А з тих карточок, які в мене є закордонні, то більшість вони такі трохи нейтральні. Вони мають відомих людей, вони мають якісь такі орнаменти до мистецтва, квіти і так далі. У нас теж були такі і квіткові композиції, ще якісь. Але вони, я менше зустрічала з рекламою, бачите, така особливість за кордоном, ніж, може, мені просто ще не попадалося.
Олена зізнається, що це незвичне хобі подарувало і улюблену роботу, адже за освітою жінка менеджер, а працює дизайнером. І тепер, сортуючи ці мініатюри, вона ще більше звертає увагу на їх оформлення, адже проєктували їх такі, як вона. Хтось старано і цікаво, а хтось на швидкоруч. Досить цікава прослідковується лінія. Якщо переглядати карточки, вони мають свою специфіку. Є карточки, які зроблені просто рекламні блоки. Це, як кажуть, з дизайнерської точки зору, вони для мене не цікаві на швидкоруч. Це просто іменно заради реклами. А є, можна сказати, майже витвори мистецтва, які поєднали, видно, що люди над ним працювали, іменно над дизайном цих карточок. Не просто накидали. Є серії, які потребують просто хороших, якісних фотографій. От, тобто вони зовсім різна категорія. Дивіться, є, наприклад, ці карточки, вони є з готових рекламних блоків, тобто фірма, яка готує, вона, мабуть, і плакати, і на різних бігбордах так само рекламується, тобто з них є вже готова. Але досить цікава реклама, вона поєднує різні елементи. Є карточки, які вони до реклами відношення не мають, але тим не менш над ним хтось працював, хтось займався, тому що урізноманітнити, зацікавити людей. От навіть ті самі карточки з знаками зодіаку, там і малюнок намальований, підписано, і ще, крім того, якась інформація цікава людині дізнатися. От, і є карточки, які з телебачення, так само студія 1+1, де також поєднали якось, є творчий момент в тому плані, що фон заданий від фільму, якісь герої. Тобто люди над цим продумували, вони не просто, як кажуть, накидали що-небудь, аби віддати. Все залежить, знаєте, так само від людини, яка що комусь без різниці, кому поговорити, просто треба було карточка. А дехто дійсно цікавився, ця серія цікавіша, це якась кольоровіша, ця продумана, по-різному. Спочатку карточки збирала набагато раніше, ніж я стала дизайнером. Тому, можливо, воно десь мене спонукало. Натхнення вони таке дають, якийсь просто настрій. Саме це перебрати карточки, переглянути їх лишній раз, поцікавитися. Десь воно на душі робиться тепліше і, мабуть, в роботі допомагає. Загалом правила колекціонування карток аналогічні філателістичним. Зберігають їх професіонали у спеціальних альбомах кліше. Чим менший тираж картки, тим вона цінніша. Існують аукціони з продажу і обміну їх. Суми досягають до 50 тисяч доларів за екземпляр. На сайті Укртелекому є електронний каталог карток від першого випуску 1996 року до 2005, за яким можна прослідкувати тираж, серію, рік видання, номінали. Найбільш поширені на 60 та 90 хвилин. Рідкісні – 960 хвилин міської розмови. Саме такі колись вважали елітними, бо вартували майже 50 гривень. Останні картки випускалися не на кількість хвилин, а на гривні, а також спеціальні картки міжнародного зв'язку. Якщо я не помиляюсь, 1976 року перша карточка була випущена. І всякі такі цікаві історії чула, що була карточка навіть формату А3, яка складалась пополам. Дуже дивно, така я собі уявляю, яка вона була величезна. Але більшість карточок є стандартного розміру, там вони 8,5, десь на 4,5. Тобто стандартна карточка. У нас в Україні вони, звичайно, з'явилися значно пізніше. І було б цікаво дістати карточку, як то кажуть, самих-самих перших, які використовувалися. Політика цінова залежить, звичайно, від наповнення карточки. Самі такі прості, але просто, що в мене колекції немає, то від гривні тоді, на той час гривня, дві, одна карточка коштувала. Але я бачила, карточки продають абсолютно там ціни величезні.
Я десь читала інформацію, що найбільша вартість карточки, яка була придбана, мені здається, під 50 тисяч доларів. Одна карточка телефону. А що ж її була особливість? Мабуть, там також... Вона була рідкісна, бо вона була одна з перших. От, і тираж там був невеликий. Така дивно, бо з такі гроші хтось погодився купити собі. Ну, схоже, що ж до тих лотерії. Так. Це просто захоплення. Людина тим марить, якщо має гроші і бажає на це витрачати гроші. Чому би ні? Ольга не вважає себе запеклим колекціонером, відтак не бігає в пошуках за конкретною карткою. Каже, тішить кожна нова одиниця. Особливо тепер, коли вони з кожним днем стають раритетнішими. В основному в інтернеті зараз основне джерело так інформації. Тому зв'язується через інтернет, через різні такі ВКонтакті, однокласники, так, соцмережі ось. І я дійсно була зв'язалася з одним хлопцем, який виставив на продаж свою колекцію. От, ну, ми з ним зідзвонювалися і домовилися, щоб він вистав фотографії, тому що важко тримати через інтернет зв'язок. Кажу, виставити фотографії, щоб я могла подивитися, які в мене є, яких немає, тому що мені повтори так само не потрібні, скажімо. От ми зв'язалися, буквально за пару днів ми списалися, і досить величезне поповнення, десь близько 100 карточок мені прийшло. От, ну, звичайно, не безоплатно ми собі домовилися за ціну, але це символічно було, мені було дуже приємно. Він був задоволений, що він, як то кажуть, собі реалізував, а я була задоволена, тому що величезна кількість карточок, разове таке поповнення, дуже для мене було вагоме. От, але зараз взагалі не проблема дістати власне з таких колекціонерів, от, а вже також, щоб хтось просто лишив себе, то таких поповнень немає в мене. В основному то вже треба домовлятися, шукати десь з інших міст. Траплялись випадки, коли я знаходила карточки, як то кажуть, і біля банкомату. І на землі бувало, що траплялося, і чоловік з мене сміявся, каже, ти завжди щось знайдеш. От. Бувало таке, він каже, як ти могла побачити? Я кажу, в мене вже, мабуть, таки десь хочеться побачити, і воно тягне мене до такого. От, так що знаходилися вони всюди. Крім того, Ольга збирає і картки банків, дисконтні знижки та інші друковані атрибути, які мають бути тих же розмірів, що таксофонні картки. Ймовірно, саме ці мініатюри розпочнуть і наступну колекцію, а вона, без сумніву, буде.